Останнім часом досить поширеним явищем стало викрадення автомобілів. Можливо, незабаром в нашому законодавстві з'являться статті, що більш суворо карають за цей злочин. Проте Державтоінспекція пріоритетним напрямком своєї діяльності вважає застосування систем, що дозволяють запобігти викраденню автомобілів та розшукати їх в разі, якщо така неприємність вже трапилась. Запобігти викраденням транспортних засобів можна різними шляхами. Перш за все, власник повинен потурбуватись про надійне місце стоянки. А якщо такого поблизу немає, то допомогти зможе спеціальний електронний пристрій. Охоронних систем зараз пропонується дуже багато. Серед них є і зовсім нові цікаві розробки, що почали впроваджуватись в Україні. Ми спільно з МВД України активно внедряємо комплекс оперативного розыска и задержания КОРС. Статистика последних лет показывает, что раскрываемость преступлений, связанных с хищением автотранспортных средств, оборудованной данной системой, составляет около 70%. Треба чітко уявляти собі різницю між системами, що запобігають викраденню, і сигналізуючими про несанкціонований доступ до транспортного засобу. Якщо останні лише можуть злякати злодія, що мало ймовірно при сучасному рівні професійної майстерності крадіїв, то більш складна, а краще комбінована система не тільки заблокує двигун, а й сповістить міліцію. Це курс комплекс оперативного розыска і задержання транспортних средств. Це система московської розробки, вона внедрена вже в Росії, в общем-то, доволі широко, і показала свою ефективність. Встановлюється устройство, яке при угоні подает скрытый сигнал. Не явный для угонщика, а скрытый сигнал постоянно подает в постоянном режиме о том, что автомобиль угнан. При этом закодировано, какой это автомобиль, марка, модель и цвет и номер. Цей пристрій дозволяє не тільки сповістити володаря по інформаційному радіоканалу про несанкціоноване проникнення, а й терміново затримати викрадача. Приймач командного каналу викраденого автомобіля, отримавши закодований сигнал, припиняє подачу пального або вимикає систему запалювання. А далі вже діло за професійною майстерністю співробітників міліції. Комплекс оперативного розшуку та затримання транспортних засобів включає в себе як апаратуру, устаткованому в автомобілі, так і приймач, що знаходиться в помешканні або кармані його власника. Пеленгаторами та апаратами КОРС можуть бути обладнані автомашини Державтоінспекції, а також пости як в місті, так і за його межами. Да, система КОРС, звісно, хороша і допомагає розшукувати автомобілі. Побыстрее їх водили б дійсно, було б дуже добре. Комплекс оперативного розшуку та затримання транспорту – це складна електронна система, а коштує вона не дорожче за сучасну сигналізацію, тобто $200-300 в залежності від модифікації. Системами найвищого рівня вважаються ті, що дають можливість відсліджувати транспортний засіб за допомогою супутника. Впровадженням саме таких і займається Державтоінспекція зараз. Самый высокий уровень систем, которыми мы тоже занимаемся на сегодняшний день, это системы, которые позволяют из центрального пульта диспетчеру определить местонахождение и движение, путь движения угнанного транспортного средства по всему городу. Это системы, которые используют радиопеленгацию или же используют космическое отслеживание. Такою суперсучасною мережею можна обладнати весь регіон України. Для цього необхідно встановити ретранслятори на певній відстані один від одного, а також трохи модернізувати автомобіль власника, що, напевне, в його інтересах. Додам, що цю мережу можна використовувати митникам для контролю за пересуванням транзитних вантажів, а також відсліджувати маршрути спецавтомобілів, як то швидка допомога, банківські перевезення. Дослідний зразок такої новинки вже діє. Тож сподіваємося, що широкомасштабне впровадження її дозволить боротьбу зі злочинністю в Україні зробити більш ефективною.